і не треба на підрозділ, я працюю окремо. А ти вже? Сьогодні ті, хто пройшов війну, мають розуміти, що держава повинна зробити так, щоб вони не відчували себе просто такими, які покинуті або страждають від тих проблем, які вони отримали внаслідок війни. А держава має зробити так, щоб вони були активними членами суспільства і несли в наші громади, в наші суспільні різні групи свою активну життєву позицію, укріплювали наше суспільство і робили його сильніше. Якщо говорити про реабілітацію, це системна, надзвичайно важлива річ, яку ми думаємо запровадити системно на державному рівні. Ми хочемо зробити так, щоб перейняти той світовий досвід, який є, але накласти його на наші українські реалії. Тої кількості травм бойової, мабуть, немає ще жодна держава. І це за короткий термін. Тому цей досвід нам дуже важливий, і ми будемо його брати і вдосконалювати. І вже, мабуть, скоро наша Україна стане одною з країн, яка буде видавати свої методики. Але я повторю, що це треба нам все-таки зробити за короткий термін, щоб відновлювати наших військових. І скоро, я думаю, що такі книжки будуть видавати, та вже є такі книжки, які можна вже давати як методику для інших держав, щоб відновлювати наших і іноземних військових. The United States understands how serious traumatic brain injury is. Сполучені Штати розуміють, наскільки важливою є проблема легкої черепно-мозкової травми. And has been dealing with it a lot over the last 20 years. Ми стикаємося з цим постійно останні 20 років. I myself have seen how challenging it is during my time in Afghanistan. Я також з цим зіткався під час моєго туру в Афганістан. I know that Ukraine has been dealing with traumatic brain injury considerably over the last 6 years. Я розумію, що Україна стикається з цією проблемою останні 6 років. And I'm glad that this can be available for the Ukrainian medical personnel and the soldiers. And I hope that it makes the lives easier of Ukrainian soldiers and especially the wounded veterans. І я дуже радий, що ця книга буде в доступі для українських ветеранів, і вона допоможе багатьом з ним, хто отримав поранення, повернутися до нормального життя. 10 000, так. Це 40, ще 60. Це я шуста, я підписую. Передамо в наші лікувальні і реабілітаційні заклади для підготовки наших фахівців метою досконалення знань щодо лікування реабілітації військовослужбовців Нацгвардії. Які отримали легкий ступінь черепно-мозкових травм і з метою, щоб подальше, може це навіть комусь буде як урок, щоб не було травм ніяких.